Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. 1600 осіб тимчасово змінили місце голосування на виборах президента в другому турі в Тернополі станом на 16 годину. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Зробити це виборці могли впродовж тижня з 8 квітня. Сьогодні останній день, коли виборець може тимчасово змінити місце голосування. У Тернополі зробити це можна у приміщенні міської ради. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у міськраді Тернополя. Така черга тут о 10-й годині. Ірина Дригуш прийшла, щоб внести себе у реєстр виборців. Вона не змогла проголосувати в першому турі, бо на дільниці її не було у списках. Напередень першого туру виборів я перевірила в електронному варіанті, чи є я в списках і яка моя дільниця, тому що ми тільки минулого року прописалися. Перевірила, все є нормально, побачила, яка дільниця. І в день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Віталій Долматов – член виборчої комісії на дільниці в центрі Тернополя. Він зареєстрований на масиві Сонячний. Хоче тимчасово змінити місце голосування у межах міста. Щоб змінити місце голосування, там, з БАМу в центр, бо я являюсь членом ДВК. Більше 1400 виборців звернулися про те, щоб змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. На минулий тур було більше 1700. Сьогодні останній день, то виборці ще будуть звертатися, бо знають, що можна сьогодні ще поміняти місце голосування, тому приблизно одинаково. Найбільше було середа, четвер, п'ятниця. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Більше про це дивіться о 19-й годині. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Кандидати на пост президента – Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Порушення правил безпеки дорожнього руху і посягання на життя правоохоронця інкримінують поліцейські 28-річному жителю села Прошова, який в момент дорожньо-транспортної пригоди на дорозі Мишковичі-Прошова перебував в автомобілі правоохоронців. Тоді службовий автомобіль поліцейських зіткнувся з автомобілем «Мазда» Омеляна Вітрового. Пасажирка «Мазди» Уляна Пелешок травмувалась внаслідок ДТП і досі перебуває в обласній лікарні. Речник Нацполіції області Сергій Крета коментує ситуацію так. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цим фактом, а саме за статтею 348, це посягання на життя працівника поліції, а також за частиною першої статті 286, це дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Крім того, на підозрюваного складено два адміністративні протоколи. За статтею 126 Адміністративного кодексу України, це керування без посвідчення водія, а також за статтею 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Капітан поліції Віталій Горожанський, який перебував за кермом службового автомобіля Renault Duster, коментує ситуацію так. Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в службовому автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Пасажири цієї «восьмерки» почали ловити за дверки, ручку, намагалися відкрити дверки та витягнути водія з автомобіля. Але нами було заблоковано двері. Так, з метою уникнення конфлікту, думав від'їхати на безпечну відстань, щоб переглянути відео. Але коли наближався зустрічний автомобіль, буквально за 20-30 метрів, він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу. В результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем «Мазда». Змінити лікуючого лікаря вимагала матір травмованої Уляни Пелешок Людмила. Призначили іншого лікаря, бо я попросила, я записала, я хочу до головного лікаря звернутися з скаргою. І, звичайно, з скаргою ми будемо звертатися в прокуратуру. Травмована Уляна Пелешок перебуває у відділенні хірургічної стоматології. Ми поспілкувались із завідуючим відділом Олегом Дзіхом по телефону. Зустрітись він відмовився, записувати коментар телефоном не дозволив. Проте розповів, що стан дівчини задовільний. За його словами, в найближчі два дні пацієнтку готують до виписки. Питався, як я себе почуваю.
і сказав, що... Що, так, що він розуміє, що це буде справа кримінальна, і сказав, що довго тримати в лікарні не буде. Тарас Бурок, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. За словами Сергія Крети, наразі поліцейські встановили всі деталі аварії. Ситуацію щодо дій працівників поліції перевіряє інспекція по особовому складу управління кадрового забезпечення. Прокуратура вирішує питання щодо передачі цієї справи в Державне бюро розслідувань. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня. Близько 23 години на трасі Мишковичі-Прошова зіткнулись службовий автомобіль поліції і легковий автомобіль «Мазда». Наразі зв'язатись із підозрюваним Олегом Лулою нам не вдалося. Біблійний сад заклали сьогодні на території Тернопільського національного педагогічного університету. Студенти і викладачі висадили 7 видів ялівця, 10 кущів самшиту і дуб ізі села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Подробиці у сюжеті. Студент історичного факультету Тернопільського педагогічного університету Назар Мельничук саджає ялівець. Долучився до саджання біблійного саду вперше. Садили ялівець козацький. Біля кожного саджанця закріплена табличка, на якій вказано богословське значення дерева та розділ у Біблії, у якому про нього згадується. Біблійний сад повинен нам пригадувати якраз початки заснування створення світу, коли Господь поселив перших людей саме у саду. Ідея закладення біблійного саду належить професорові кафедри ботаніки і зоології університету Миколі Барні. Ми посадили сьогодні 8 видів дерев. Зокрема, це ялівець козацький, в Біблії він згадується як яловець, яловець звичайний, в Біблії також згадується яловець. Тамарик звичайний, в Біблії згадується як манна небесна. Окрім того, посадили дуб. Біблійний ботанічний сад повинен бути центром поширення теологічних знань, культури, спілкування з рослинами. У Біблії збереглися згадки про 31 деревну рослину. Тому біблійний сад Тернопільського педуніверситету планують доповнити новими деревами, розповіла професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Площа біблійного саду – близько 2 гектарів. Проект розробив архітектор-викладач Тернопільського педагогічного університету Михайло Нетриб'як. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Саджанці для біблійного саду придбали за доброчинні кошти студентів університету, викладачів і меценатів. Також у біблійному саду освятили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського, студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський, повідомила професор кафедри ботаніки і зоології Світлана Пида. Сьогодні виповнилося 79 років з часу заснування університету. У 1940 році постановою Ради народних комісарів від 15 квітня на колишній базі Кременецького ліцею відкрили вчительський інститут, в якому вперше заняття розпочалося українською мовою. У 1969 році педагогічний інститут перебазували до Тернополя. І сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочали реєстрацію на безкоштовний англомовний табір. Його проводитиме волонтер з Канади Тарас Малюжинський. Кількість учасників курсу обмежена. 30 дітей віком від 11 до 15 років і 40 дорослих, повідомила завідувачка сектору документів іноземними мовами Оксана Гуменюк. Відсьогодні у нас почалася реєстрація. Будь ласка, просимо заходити на фейсбук-сторінку бібліотеки «Тернопільська обласна бібліотека для молоді». І в першому пості розміщена аплікаційна форма, яку потрібно заповнити англійською мовою. Аплікаційна форма буде відкрита до 30 квітня, а вже 15-го відібрані учасники дізнаються про те, чи вони відібрані чи ні. Англомовний табір розпочнеться в липні, розповів Тарас Малюжинський. Я вас запрошую на свої курси англійської мови під назвою ABC English, American, British and Canadian Languages. Самі курси відбудуться з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці на вулиці Нечая, 29 у Новому світі. Можна зареєструватись онлайн
через лінк, який поданий на моєму сайті Фейсбуку. Ласкаво просимо. Такий табір у Тернополі волонтер Тарас Малюжинський проводить з 2013 року. На цих кадрах ви бачите, як проходили заняття в англомовному таборі 17 липня минулого року. Тарас Малюжинський живе в місті Вінніпег у Канаді. Він син священика, вчитель, волонтер, громадський діяч і протидиякон. Його батько народився в Кременці, мати – в Козові на Тернопільщині. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось.